Вельмишановні пані, панове, 7 квітня – Всесвітній день здоров'я. І як здоров'я у наших краян, а також побажати здоров'я всьому населенню нашого краю, а також побажати здоров'я і успіхів нашим медикам, ми вирішили провести опитування біля поліклініки і біля Надвірянської районної лікарні. Я їм бажаю насамперед здоров'ячка, теж терпіння, Божого благословення, ну і миру, злагоди, любові. Я дуже вдячна лікарям, вони допомагають всім. Добре, добре, у нас медики дуже хороші, а що ще, здоров'я їм, наснаги. Ну, я нічого не жаліюся, дякую. Хочу побажати цього найкращого, тому що у нас час сказати, люди дуже надіються на медиків. І без медиків, можна сказати, нікуди. Тому людина, сказати, здрава завдяки медикам. І, звичайно, їм подякувати, побажати цього найкращого. І удачі. Наші медики у нашій Надвірнянській центральній лікарні дуже приємні, що з ними можна працювати, ніяких проблем немає. Бо я є учасник, як говориться. Але для нас вони завжди йдуть на вступки. Проблем нема ніяких. Нехай їм Бог дає здоров'я всім врачам нашого Надвірнянського центральної лікарні. Дозвольте вас запитати. Бажаю їм щастя, здоров'я, і вони добре проводили роботу свою. Я бажаю їм всього найкращого і здоров'я, так і собі бажаю. З дня здоров'я я би побажав нашим медикам, щоб вони охайно ставилися до нашого здоров'я, щоб вони допомагали нам у наш важкий час, щоб кожен медик знав смисл своєї роботи. Найважливіше, що хочеться побажати, це всім здоров'я, миру і добра. Я бажаю їм всього хорошого, лікувати гарно пацієнтів і всього найкращого. Дуже вдячний, бо я зараз лікуюся у кардіології, та й дуже вдячний лікарям, які мене лікують. І особливо Олені Вікторівні Голіней. Так, дуже я задоволений за її услуги, за її так. Медикам нашим. Як ваше здоров'я? Ну, як бачите, поки що не дуже. Але надіюсь, що буде краще, та й побажав би всім людям, щоб вони якось були акуратнішими і щоб з ними все було добре в майбутньому, бо це, знаєте саме, що це якось, по-перше, неловко, і по-друге, це гроші за собою тягне, та й таке. То медичну реформу, яку придумала Супрун, вона, напевне, себе не оправдує. Ну, а людям трошки треба якось більше серйозніше відноситися до свого здоров'я. Деколи, може, треба звертатися до народної медицини, до травів, зілля. Та хай всім Бог дає здоров'я, а нашій владі розуму, аби дбали за наш народ. Зато ми і живемо на своїй землі, та й хочемо, аби якось рівнятися на Європу. Всі говорять Європа, Європа. Значить, треба жити по-європейськи. А ціни в аптеках у 3-4 рази дорожче, як у Європі. Все найкраще, хай народ наш не хворіє. Аби Господь Бог допоміг їм щасливо робити та й людям виздоровлюватися, би матінка Божа допомагала. Медикам хочу побажати терпіння, здоров'я, щастя і довголіття, і шанувати хворих і самих себе.